Національна платформа «Жінки за мир» вже багато років співпрацює із благодійними організаціями. Саме тому представники фонду «Фармація» звернулися до співголови платформи Сумської області із бажанням передати медикаменти у лікувальні заклади міста. Ми сьогодні всі учасники такої приємної події, бо управління охорони здоров'я Сумської міської ради отримує подарунок, потрібний для наших мешканців, для наших лікувальних закладів. Варто зазначити, що держава дає певні соціальні гарантії пацієнтам, населенню. Створений національний перелік основних лікарських засобів, які використовуються при лікуванні у закладах охорони здоров'я, які повністю фінансуються державним коштом або коштом міського бюджету. Але цей національний перелік, при тому, що він щорічно оновлюється, він не може задовольнити повній мірі ефективне лікування, тому що, по суті, він задовольняє базове лікування наших людей. А повне лікування при наявності хронічних захворювань, при наявності різних супутніх хвороб, потреби у придбанні лікарських засобів зростають у рази. Впродовж року фонд «Фармація» надав високоякісні препарати іноземного виробництва медичним закладам Сум. Ліки, які не входять до національного переліку, тобто зазвичай є платними, пацієнти отримують безкоштовно. Сам фонд займається поставками ліків з Європи, надають благодійні організації кращих фармкомпаній, представників на ринку. Це і Німеччина, і Іспанія, і Італія. За цей рік ми вже передали в складі гуманітарної допомоги. Це були і антибіотики, і там ліки для лікування серцево-судинних захворювань, заспокійливі. Ну, надіємося і на дальшу співпрацю. Ці препарати будуть розподілені серед медичних закладів Сум. Це медикаменти, які не входять до національного переліку і не можуть бути забезпечені лікувальними закладами для пацієнтів на безкоштовній основі, але хворі їх отримають і дані медикаменти будуть доставлені в усі наші лікувальні заклади і при потребі будуть передані для пацієнтів на безкоштовній основі. Неодноразово отримували таку благодійну допомогу і маємо вдячність від пацієнтів, бо це знижує їхній фінансовий ресурс на лікування, звісно. І ці ліки, які ми отримуємо, вони дійсно є дієвими при лікуванні захворювань і дають свій позитивний ефект при проведенні терапії. Співголова Національної платформи «Жінки за мир» пропонує фармацевтичним компаніям долучитися до спільноти благодійників. Мені б хотілося сьогодні звернутися і до фармацевтичних компаній, які працюють у нас на ринку фармацевтичних послуг у місті Суми, оскільки я вважаю, що вони всі приватні у нас аптечні заклади. Хотілося б бачити і від них таку ж увагу в плані проведення акцій, якихось бонусів для певної категорії людей, які постійно звертаються до нас. Це люди з інвалідністю, діти з інвалідністю, це люди пенсійного віку. Сьогодні ми маємо поряд з собою благодійників, меценатів, тих людей, які йдуть назустріч нам і допомагають дійсно витрати пацієнта, витрати мешканців мінімізувати. Сподіваємося, так як і сказала Олена Юріївна, що наша співпраця матиме продовження, і це такий позитивний приклад соціально відповідального бізнесу. На знак вдячності за плідну співпрацю у наданні гуманітарної допомоги представники благодійного фонду отримують грамоту від міського управління охорони здоров'я. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ.